В Охтирці місцева влада анонсувала запуск онлайн-платформи, де жителі зможуть оперативно інформувати про пошкоджене обстрілами майно. Наразі сервіс працює в тестовому режимі. Більше про нову послугу в нашому сюжеті. Головна мета нового сервісу – оперативно зібрати всі актуальні дані про пошкодження нерухомості без виїзду комісій на кожен об'єкт. Це допоможе швидко відповісти на запити благодійних організацій, що фінансують відбудову зруйнованих осель. Фонди, які приїздять до нас і запитують про інформацію, а скільки чого у вас позруйновано і таке інше. Для того, щоб цю інформацію виявити, потрібно комісіям виїжджати на кожен об'єкт, заміряти, перераховувати і таке інше. А ми цю інформацію можемо отримати дуже швидко, кожна людина зайти може на цю платформу, зареєструватися і подати інформацію по свої пошкоджені об'єкти. Тобто це платформа, яка зараз генерує всі ті пошкодження, які є на даний час в нашій громаді. Начальниця ЦНАПу Оксана Білусова каже, що на сьогодні процедура видачі акту про пошкоджене майно займає щонайменше тиждень. До нас звертається людина з правовстановчим документом, паспортом, кодом. Ми приймаємо від неї заяву, реєструємо і передаємо на комісію. Потім нам надсилаються списки громадян, в яких планується обстеження. Ми їх всі в телефонному режимі попереджаємо, коли людина зможе. От тоді до неї комісії приходить. Нам передаються акти обстежень. Ми знов повідомляємо людей в телефонному режимі і видаємо під підпис цей акт. Електронний сервіс дасть можливість людям самостійно зареєструвати пошкодження житла без бюрократичних процедур та довготривалого очікування комісії. А ті люди, які не матимуть технічної можливості для реєстрації на ІПКО, зможуть звернутися за допомогою до ЦНАПу. Дмитро Цибулько говорить, що ІПКО дозволить швидко систематизувати та фільтрувати інформацію відповідно до критеріїв благодійних фондів та закликає громадян зареєструватись. Передбачено цією платформою всі можливі пошкодження, які можуть бути в приватному секторі чи в багатоповерхівках. І таким чином ми можемо надати інформацію всю необхідну для донорів чи для міжнародних фондів по категоріям населення, по соціальному статусу, по видам пошкодження. За словами міського голови Павла Кузьменка, за допомогою онлайн-платформи жителі Охтирки зможуть швидко дізнаватися про стан виконання робіт з відновлення свого житла без необхідності відвідувати відповідні органи. Кожен мешканець нашої громади міг самостійно зареєструватися і дивитися, що коли буде зроблено, які в нас є матеріали, коли ми їх можемо надати, щоб ми не збирали людей побагато одномоментно, а щоб ми могли цю інформацію розсилати. Містяни дану розробку міської влади підтримують та говорять, що даний проєкт дуже необхідний для Охтирки. Це дуже корисно, тому що буде все в одному смартфоні, це можна буде дуже заповнити заявку, якщо так ту саму, подати і вирішити питання набагато швидше, ніж це займе часу, якщо б кудись іти, щось шукати і знаходити когось крайнього. Треба, зразу скажу, треба. Хоч у мене і не розбите нічого, дай Бог, щоб воно так і осталось, ну людям треба, бо люди ходять, старички, переживають. Функціонал сайту ІПКО буде розширюватися. Згодом розробники обіцяють запустити мобільну версію. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».